Обмеження у автоперевезеннях пасажирів в межах регіону. Залізниця під питанням. З 14 квітня у Запорізькій області вводять додаткові карантинні обмеження. За рішенням обласної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій зупиняється автобусне сполучення між містами області. На приміські рейси протяжністю до 50 кілометрів із Запоріжжя, Мелітополя, Бердянська, Енергодара полог пасажирів братимуть за спеціальними перепусками. Отримати довідки встановленого зразка зможуть працівники важливих галузей економіки і об'єктів критичної інфраструктури безпосередньо. Охорони здоров'я, правопорядку, оборони, цивільного захисту, транспорту, фінансово-банківської сфери, зв'язку та комунікації, житлово-комунального господарства, торгівлі, харчової промисловості, а також ті, які мають безпосередній і безперервний виробничий цикл. За громадським транспортом посилять контроль. Тільки сидячі місця, масковий режим і обов'язково ретельна дезінфекція. Підприємствам порекомендували за можливості перейти на дистанційну роботу або організувати підвезення працівників. Крім того, регіональна комісія з питань ТБНС доручила департаменту промисловості і розвитку інфраструктури ОДА працювати питання щодо обмеження перевезень пасажирів залізничним транспортом, електрички та потяги далекого слідування у межах області. Про результати буде повідомлено додатково.